Відповідно до закону України про охорону дитинства, багатодітною вважається та родина, де чоловік та жінка, тобто подружжя, обов'язково перебувають у зареєстрованому шлюбі, виховують разом троє спільних або більше діток, або вони виховують троє діток матері або троє діток батька. Бувають такі випадки, коли мама одинока виховує троє діток і більше. Бувають такі випадки, коли виховує одинокий батько. Це так само вважається багатодітною сім'єю. Така сім'я має право на певні пільги. Бувають випадки, коли мама має від першого шлюбу двоє або більше дітей, і в другому шлюбі мають вони з чоловіком спільну дитину. Така сім'я багатодітною не вважається. Вважається багатодітною лише мама. Посвідчення виписується на маму і на дітей. На батька пільга багатодітного батька не розповсюджується. Така сім'я, яка виховує троє дітей у шлюбі, повторюю, в зареєстрованому, цивільний шлюб не являється багатодітною сім'єю, обов'язково потрібно, щоб були зареєстровані відносини. Така сім'я, вона повинна свій статус багатодітної сім'ї оформити. Оформити посвідчення батьків багатодітної сім'ї та посвідчення на дітей. Такі посвідчення виписуються окремо. Є книжечка «Батьківське посвідчення», воно червоне. Виписується на батька і на матір одна книжечка. З лівого боку мамина фотографія, з правого боку татова, якщо тільки мама являється багатодітною сім'єю, тільки її фотографія, якщо батько, тільки батькова. І отакі дитячі посвідчення виписуються на кожну дитинку окремо з 6 років. Для того, щоб оформити посвідчення, батьки повинні звернутися до Центру надання адміністративних послуг із заявою. В заяві, отакі от заяви пишуться, в заяві вписується послуга обов'язкову, яку батьки хочуть отримати у ЦНАПі. І відповідно до такої заяви надається пакет документів. Один із батьків повинен звернутися до Центру надання адміністративних послуг для того, щоб оформити посвідчення батьків та посвідчення дітей. Він пише заяву там же ж в ЦНАПі і додає відповідний пакет підготовлених документів. До такого пакету входять копії свідоцтв про народження на всіх дітей, копії ідентифікаційних кодів всіх дітей, копії паспортів батьків, копії ідентифікаційних кодів батьків. Якщо батьки перебувають у зареєстрованому шлюбі, додається копія про зареєстрований шлюб. Дві фотографії 3х4 на маму, дві фотографії 3х4 на тата, по дві фотографії 3х4 на кожну дитинку, якій виповнилося 6 або більше років. І обов'язково додається довідка про склад сім'ї. Отут я трошечки зупинюсь. Довідка про склад сім'ї надається родині за місцем фактичного її проживання. Тобто, бувають такі в нас родини, які зареєстровані в районі або зареєстровані в іншому місті, але по факту вони проживають у місті Сміла. То така родина бере довідку за фактичним місцем проживання. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб, які станом на сьогодні проживають у нашому місті. Вони так само мають право, як і будь-яка інша родина по країні, можуть оформити посвідчення у нас. Їм видають довідку, в якій вказано, що вони проживають без реєстрації. Станом на сьогодні в нашому єдиному банку багатодітних сімей перебуває дві такі родини, які змушені були покинути свої домівки із-за військових дій. Термін дії посвідчення для кожної сім'ї, він визначається індивідуально. Батьківське посвідчення, якщо в сім'ї троє діток, воно має термін до
18-річчя самої старшої дитинки, тобто до її повноліття. На кожну дитину посвідчення виписується до її 14-річчя. Коли виповнюється 14 років, батьки повинні написати заяву в ЦНАПі на продовження посвідчення дитини. З 14 років вклеюється фотографія, і таке посвідчення буде діяти до 18-річчя. Ще є такий момент, коли батьки та діти мають право продовжувати свій статус, термін дії посвідчення і батьківське, і дитяче. Це буває в тому випадку, коли найстарша дитина з трьох в сім'ї, вона вже є повнолітня, тобто по факту вони вже не повинні бути багатодітною сім'єю, але ця дитина навчається в професійно-технічному, у вищому навчальному закладі, обов'язково на денній формі навчання. В такому випадку дитина повинна взяти в своєму навчальному закладі довідку про те, що вона навчається, і надати обов'язково із заявою про продовження таку довідку, яка буде підтверджувати, що дитина навчається. Довідка береться кожні півроку, і посвідчення, і батьківське, і дитяче, продовжується ще на півроку. Так ми можемо продовжувати посвідчення до 23 років дитини. Не пізніше, лише до 23 років. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 209 ще від 2010 року, термін видачі посвідчення – 10 робочих днів. Дається 10 робочих днів на те, щоб ми виготовили і видали таке посвідчення. Посвідчення видаються безоплатно, вони є безкоштовними. Якщо закінчився термін дії посвідчення в зв'язку з 14-річчям дитини, в зв'язку з тим, що дитина найстарша досягла 18-річного віку, за такою послугою батьки повинні звернутися в той самий центр надання адміністративних послуг. Він надає послуги не лише, коли перший раз батьки оформляють, коли вони подають заяву на виготовлення, а й в ЦНАПі так само надають послугу по продовженню посвідчення, по заміні посвідчення, по видачі дублікату. Якщо в посвідченні інформація внесена неправильно, тобто заміна і дублікат видається так само через ЦНАП.